Пошкоджена покрівля, вибиті вікна, двері та часткове руйнування стін – такі наслідки влучання на одній з автостанцій «Черкас», розповідає начальник автобусних станцій Костянтин Цісар. Техніку ми від'єднали від електромережі, бо зараз всі провода наружу, все торчить, і зараз будемо відключати її від електропостачання взагалі будівлі. Я думаю, що завтрашнього дня ми все-таки відновимо роботу. Планується встановлення касового пункту біля автостанції, в який під'єднається касовий апарат, фіскалізація, диспетчерський пункт, і на підставі цього касового пункту буде здійснюватися робота автостанції. Та поки що касири працюють в ручному режимі, каже чоловік. Автобуси продовжують курсувати за своїми маршрутами. Очікує пасажирів на Звенигородку водій Роман Вдовиченко. Каже, приїхав на автостанцію вранці вже після влучання. Люди полякалися, повтікали. Поки на вокзалі, чекаємо пасажирів. Я думаю, що так і далі буде. Ми заїжджали ось спереді автовокзалом. Зараз заїжджаємо сюди, ховаємося за бордюри. Є касир, вона підходить до автобусів і продає квитки. Працівники автостанції пояснюють, де здійснюють посадку пасажирів, тому проблем не виникає, говорить пан Роман. Вроді все нормально, це що тільки з квитками. Хотів купити по УБД, каси не працюють. Прийдеться так їх те, що робити. Коло пів дев'ятого я був тут, вже коли вже стався цей прильот, ще сипались шибки. Ніхто з працівників, водіїв та пасажирів не травмувався, бо всі вчасно пройшли в укриття, розповідає Костянтин Цісар. Майже всі вікна із внутрішньої частини автостанції вилетіли, уламками будівлі закидана вся проїжджа частина. Було локальне загоряння пішохідного переходу, недіючого, який вчасно погасили. В несучу частину будівлі було пряме влучання, перекриття пошкоджене, більше всього, що буде проведена технічна оцінка приміщення для подальшої його експлуатації. Частина автовокзалу, яка постраждала, поки буде зачинена, додає Костянтин. Сполучення, в принципі, ніхто не закривав, автобуси курсувати будуть, графік змінюватися не буде. Наше завдання – прибрати уламки, підготувати і зашити будівлю. Поруч з автостанцією знаходиться шиномонтаж. Їхнє приміщення не зачепило, проте працівники стали свідками події, каже один з них Володимир Радзівило. Прилетів оттуда і тут пішов піке і прямо в автостанцію. Дивлюся, горить, ніхто не реагує. Я позвонив пожарну, приїхала пожарна поліція, скора допомога. А потім опять сказали летить, то ми потікали звідси, ну він десь далі там його збили. Гроші на відновлення автостанції спрямують із міського бюджету. Нині описують пошкоджене майно і фіксують руйнування, розповідає начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Шахет впав саме в місце, де могло перебувати дуже багато людей. Тому звертаю ще раз до громади дуже активно реагувати на тривоги, особливо коли ми упереджуємо вже і бачимо, що це стосується якогось району чи міста. Ми маємо також пошкодження в місті Умань. І додатково одне з підприємств теж внаслідок падіння саме шахідів постраждало і в місті Черкаси. Головне – це без жертв. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.